Ми на зв'язку, пане Антоне. Ну, от ви бачите, з'явилися нові якісь політичні ревнощі до Кличко, по відношенню до Кличка. Вкотре може поплатитися за своє нерозтаропство. Поки був Петро Порошенко і більшість, яка послухала Кличка у Верховній Раді, він змінювати закон про столицю не хотів, бо ну а сенс і так все працює. А про те, що може бути така ситуація, що він що буде президент і більшість в Верховній Раді, яка буде проти пана Кличка, то він одразу заясує. Так, тут питання, хто мав змінити закон про столицю? Кличко, він це обіцяв, власне. Ну, зараз я поясню. Відповідно закону про місцеве самоврядування, всі виконавчі комітети, а КМДА на сьогоднішній день це виконавчий комітет, мав би бути виконавчим комітетом, мають підпорядковуватися голові, і це ну зрозуміло. Так і в цілому вже проголосований. Даний дійшов до завершення, логічно, скажімо так. Ні, і не дійде до завершення. Київ ледь не єдине місце, де КМДА фактично відокремлена структурна одиниця, і голову туди дійсно має право призначати президент, і це не обов'язково має бути мер. Немає закону про столицю, який би дійшов свого логічного завершення. Бо у нас точно так само багато корупційних справ в судах, які тягнуться і тягнуться, і вони спеціально тягнуться, аби їх не завершати. Ось коли завершено, можна сказати, що результат є. На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що Зеленський вбачає певного конкурента, неконкурентну заздріч в панові Кличкі. Що є місто Київ, яке в принципі, в теорії, на рівні бюрократичного апарату йому не підпорядковується поки що. Однак треба розуміти, що просто заміна голови КМДА до чого не призведе, в принципі, оскільки, ну, далі що? Ну, так виявиться британська далі, королева в вигляді Кличка, який буде ставати твоїм головним опозиціонером і пояснювати, що ти знову відбираєш в українців місцеве самоврядування і починаєш, власне, з Києва. Тоді яка мета? Ще й задіювати РНБО, якщо це так дійсно правда, за інформацією. На жаль, ми не до кінця можемо судити, там, коли політика йде з публічності, вона йде в кулуарщину. І кулуарщина довкола пана Зеленського нам не до кінця всім відома і не до кінця зрозуміла. Бо з усіх точок зору усунення Кличка від посади КМДА – це нелогічна дія, в принципі. Ну, тобто ти створюєш собі конкурента, ти створюєш собі купу проблем, ти створюєш собі потужну опозицію міста, яка буде казати, ага, тепер за всю корупцію відповідальний особисто президент, оскільки він свою людину поставив. І цих проблем буде ставати все більше і більше і більше. Відповідно, є хтось в оточенні пана Зеленського, кому це особисто дуже на руку і дуже вигідно. Ну, хоче просто на цю посаду голови КМДА. Хоче просто на цьому щось заробити. Нехай і тимчасово виконуючим обов'язки. Заробити, не заробити, ще щось. І така річ веде до зіткнення двох фактично протилежних особистостей.